Наші 20 обідів чекають на своїх адресатах. Поїхали. Добре. Пані Марії понад 90 років. Жінка розповідає, пережила голод та війну. Поховала вже і чоловіка, і дітей. Наразі опікується бабусею, онуки та небайдужі люди. Особливо це актуально в період карантину, коли літнім людям радять сидіти вдома і менше з'являтися на вулиці. Ну от, спасіба, що не забувають, от приходять до мене. І внимання, і все. Ніхто нічого. Це перший раз. Золотого віку Іанна Онищенко. Жінка бідкається через карантин з будинку ні ногою. У крамницю за продуктами інколи ходять сусіди. Радіє, що обід привезли до квартири. Там рагу, булочка і пирожок. Ну, спасибо, ніколи не получала нічого. Неожиданно, да, я ніколи нічого не получала, поэтому, як говориться, принесли спасибо. Дмитро Черкаський – один з волонтерів, який розвозить обіди по домівках пенсіонерів. Для цього в нього є і час, і бажання. Мені подобається робити добрі діла, приносити пользу обществу. Ми допомагаємо інвалідам, малоімущим, больним людям. Також ми даем пример молодому поколению, что нужно помогать старшим, больным, нуждающимся. У благочинній організації, яка опікується нужденними, переконані, у боротьбі з коронавірусом всі мають стати пліч-о-пліч і протидіяти на різних фронтах. Можна жити не тільки задля себе, а ще для суспільства, і бо цього вимагає статус дійсно культурної і розвинутої людини, котра піклується не тільки за себе, а ще і за людей, котрі знаходяться поруч і котрі потребують помочі. Зазвичай обіди роздають просто небо. Через карантин їжа з доставкою додому. Сьогодні в меню овочеве рагу, пиріг та рулет. Безкоштовні обіди отримали за 2 десятки пенсіонерів. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».